Богемія біля Щепкіна. Ми продовжуємо тему будівництва біля обласного академічного театру. Там тиждень тому мітингували проти початку земельних робіт. Сьогодні наші журналісти зустрілися із забудовниками і чиновниками, щоб поставити крапку в питанні законності введення нової споруди. Чи в порядку документи та що пропонують сумчанам біля театру? Далі. На початку місяця обитель сумської Мельпомени опинилася у центрі скандалу. Щепкінці вийшли на мітинг проти будівництва на задвірках театру. Тоді чиновники скликали спеціальну комісію, щоб перевірити законність робіт. Виявилося, будівництво на цій ділянці планувалося ще багато років тому. Відтак, за цей час встигли зібрати усі дозвільні документи. На об'єкт, що підкреслювало, що видані всі технічні умови, разработаны все разделы проекта сметной документации. Говорят, что это какая-то чарочная, ну, это с уст театралов слышать чарочная, рюмочная, для меня, если честно, ну, удивительно, потому что это по документам и по технологии это идет у нас ресторан. Ресторан, он все-таки в корне отличается от чарочной. Богемія – саме так називатиметься майбутній двоповерховий ресторанний комплекс біля театру. Забудовники обіцяють оформити споруду у стилі театрального комплексу, а також повністю облагородити та освітлити територію за театром, яка нині потопає у смітті й бур'янах. Привести в порядок тыльную сторону театра, где будет со стороны Банковской академии падающий фонтан с масками, со стороны стадиона будут разбиты очень красивые клумбы, насаждения, также фонтан, лавочки, зона отдыха, ну и, возможно, летняя площадка, где мы готовы на баланс взять освещение полностью театральной площади. Нині роботи призупинені, чекають висновків останньої інстанції. Ось у мене в руках ось дозвіл на проведення земляних робіт. Оформлений належним чином, з урахуванням, що це рекреаційна зона, необхідно робити погодження в органах охорони культурної спадщини. Утім, на час придбання ділянка не належала до рекреаційної зони, стверджують юристи. А відтак, такі перевірки вважають формальністю. Власник будівництва переконує, за умови сприяння влади та сумчан зможуть втілити усі плани у життя вже за рік. Ніна Коломієць, Олександр Білявський. Новини СТС.